Президент США несподівано прилетів в Ірак. Дональд Трамп відвідав там американських військових. Не обійшлося без скандалу. Якого, розкаже Олексій Пшемиський. Лише кілька днів тому Дональд Трамп жалівся журналістам, як йому самотньо на Різдво у Білому домі. А цієї ночі президент США несподівано для всіх влаштував собі подорож до Іраку. Про візит американського президента першими дізналися інтернет-блогери. Користувачі Твіттеру опублікували фото літака Трампа Air Force One у небі над Великою Британією. На радарах його замаскували як вантажний. Вже у Багдаді на військовій базі Аль-Асад Трамп заявив, дуже боявся летіти, а тому заходи безпеки були надзвичайні. Звісно, я переймався через безпеку. Не за себе особисто, а за сам інститут президентства, за першу леді. Але ми вжили усі заходи безпеки. Летіли із повністю вимкненим світлом та позачиняли у літаку всі ілюмінатори. Цей візит до американських військових у гарячій точці за кордоном – перший за весь час президентства Трампа. Не обійшлося без скандалу. На відео, яке опублікував очільник Білого дому у Твіттері, потрапили спецпризначенці із секретного підрозділу морських котиків «Team 5», які були без масок. Трампа також звинуватили у незаконній агітації. Він роздав солдатам кілька бейсболок із своїм автографом та слоганом «Зробимо знов Америку величною» і «Трамп 2020». Про політику говорив і у виступі перед військовими, знову заявив, що не відступиться від будівництва стіни та пообіцяв вивести війська із Сирії. Ми повністю виведемо американські війська із Сирії і зробимо це дуже сплановано та організовано. Наш контингент залишатиметься в Іраку, щоб не дозволити ІДІЛу підняти голову. Америка не буде битися за кожну країну на планеті. Якщо хочуть, аби ми допомагали, хай платять грошима. Рішення про виведення військових із Сирії викликало шквал критики у США. На думку багатьох експертів, війна проти ІДІЛу ще дуже далека від завершення. Через незгоду із рішенням Трампа у відставку пішов голова Пентагону Джеймс Меттіс. І вперше подібний візит проходить без міністра оборони. Візит Трампа до Іраку вже використали противники президента, заявивши, що він залишив країну, яка фактично вже шостий день перебуває у режимі надзвичайного економічного стану. Утім, Трамп навряд чи зважатиме на це, адже останні дні рейтинги президента США стрімко зростають. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер».